Що за звук? Граната! FPV, бля! FPV! Гранати! Це по нам, обережно! Важка техніка зліва! Важка техніка! Бігай, блядь, сука, бігай, блядь! Ми в оточенні, по нас їбашать танками! Ви тримаєте? Чуєш, звідти Бредлі їдуть? Граната! Це було пекло. Інакше характеризувати цього неможливо. Ми стикнулись з тим, що пішов їхній наступ. Дуже багато техніки, дуже багато. Просто колонами вони їдуть. Прорив кількома колонами в такій кількості, як особового складу, так і бронетехніки, ми не очікували. Ага, я теж там бігаю, да? На позицию, сюда. Автомат. На Авдіївському напрямку зараз відбуваються активні наступальні дії ворога. Вони вже кілька тижнів намагаються прорвати нашу оборону. Вони націлені на населений пункт Авдіївки. То це, на мою думку, дуже схожа ситуація, яка була з Бахмутом, з Золотим. І зараз вони кидають всі сили для того, щоб забрати цей населений пункт. Блядь, близко-близко. Вот там, где два дерева, выглянул, запрятался. Они здесь где-то. Рядом слышу. Вот они орут, вот они буквально. Все, готовьтесь, готовьтесь до боя. Вижу москаля. О, по нам! Це по нам, обережно! Бачу, один спрятался. Он вышел назад. Дай гранату, пацаны. Тримайся! Кулемет. Щось їде. Їде. Все, мовчун. Якщо сформували колону, висувайтесь до моста. Мовчун плюс. Коли ми розпочали, були залучені Бредлі, тобто вони використовувалися як вогневий засіб, як для прикриття і як засіб, який транспортував людей до траншей, до необхідних місць штурму. Перші зайшли дуже чудово, дві пари. Висадили піхоту, піхота робила свою роботу. Все, пішли. Вони працюють по окопам. Ми рухаємо склад. Вірус, я крайня, плюс! Не стріляти, тут наші! Не стріляти, тут наші! Основною задачею була відбиття певних позицій, які втратили дружні підрозділи. Саме для цього підсилення відправили нашу бригаду. Так! По моїй команді, навіть вогонь по бліндажу. Плюс! Джокер, максимально вправо рухайся! Я тримаю бліндаж! Давай гранату.
застрял. У нас була спланована певна операція, певні дії, і відпрацювали теж певні ділянки. І як тільки наші машини відкотились, то ми побачили колони, яких було більше 100 одиниць техніки ворога. Це було десь 2 бригади. 2 бригади, які йшли в наступ на дуже вузькій ділянці фронту. У нас штурмова група приїхала. Штурмова група чи ворога? Підерська. Вони пробували рухатись в кількох напрямках різними колонами, щоб хоч десь досягнути успіху. У нас видно тяжелая техника прямо на траншеи. Танчиками зараз великі наші. Були залучені Бредлі, і потім, вже коли почався наступ, то відпрацьовували і по техніці, яка їхала, яка пересувалася. Арфа, я на що ти під'їжджаєш, прийом? Хаммер, я Арфа, я на місці замінявся. Тебе там перехрестя буде, перехрестя посадок. Дистанція 2 кілометри, там техніка ворожа. Підари на цьому напрямку якісь безстрашні. Коли ми під'їхали під траншей, вони подумали, що вони з кулемета зможуть знищити Бредлі. Откуда-то вылетело, вот отсюда где-то обличие, я не знаю. Це вони по Бредлі стріляють? Почали стріляти з кулемета, нічого в них не вийшло. І один отморозок взяв РПГ просто і вистрілив мені в бік. Попало прямо в мій угол, де я сидів. Машина витримала, все добре, трошки є певні пошкодження, але всі цілі і навіть машина знаходиться. Я його навіть не відчув, тільки в ефірі кажу. Хлопці нас підбили, екіпаж засміявся, каже, ми їхати можемо? Кажу, можемо. Ну, поїхали. Порівняти напрямки район Роботіно і те, що ми зараз працювали. Район Роботіно, там багато кілометрів просто мінного поля, ти йдеш по одній дорозі, там не можеш крутитись і там не було такого напору техніки. Тут маневри інші, мінних полів таких немає. Є місце для розвороту, є місце для підходу до позицій. Але питання в тому, як нас зустріли, то тут, скажімо так, жорстче. По нашим бійцям відпрацьовували і танки, і БМП, і стрілкова зброя, кулемети. Крім того, що вони ще стикнулися з опором оборони противника. Тяжелая техника такая, как сюда едет, как по звуку. Зліва! На 10! На 10! Дайте АТС-ку, блядь. Одеську! Лягай, лягай, лягай. Танчик, ложись, блядь. Легай, блядь, сука, легай, блядь. Ми в оточенні, по нас їбашать танками! По нас танками їбашать! Це риш, по нас танками їбашать! Їбашать! Ворога виявилось доволі багато, і коли почався наступ, вони ще додатково спішили велику, просто величезну кількість особового складу на дуже невеликі ділянки. Ми не знали, скільки їх. Там було настільки все плотно, що ми могли промахнутися, заїхати в гості до підарів. Ми атакували, а ми не знали, що вони будуть атакувати. І атакували вони дуже великими колонами техніки, бронетехніки, дуже багато піхоти. Піхота була на танках, піхота була на БТРах, піхота була скрізь, обвішано просто. Коли наші люди почали штурмувати траншеї, почали трошки посуватися, колони прийшли прямо через наші бойові порядки.
От. Відповідно, по нашим бійцям відпрацьовували і танки, і ПТРи. Але колеги і FPV-шники наші, дронщики наші спрацювали. FPV! Падає. Пала FPV! Вперше, мабуть, так конкретно стикнувся з дронами камікадзе. І я можу характеризувати це як дуже ефективну річ. За рахунок FPV-дронів ми могли швидше реагувати, могли швидше знищити певні машини, які рухались, і таким чином зупинити наступ ворога. Подальшому спрацювали танки наші. Дуже гарно відпрацювали. Хвала їм. Чуєш, звідти Бредлі їдуть? Спереду, на 12 Бредлі їхало. Уші заткніть! Тут величезну роль відіграли суміжні підрозділи, такі як президентська бригада, тому що у них була дуже грамотно побудована оборона. Вони зналися на цій місцевості. Просто вони блокували ці колони техніки, які під'їжджали. Вони відбили 2 колони атак, і наші танкісти дуже допомагали. Вони просто працювали на всі 100%. Велика дяка, завдяки їм ми сидимо сьогодні тут. Піхота взагалі, піхота герой. Ми будемо пробувати просуватись. За бліндажом. Ось там. Йди зі мною. Між нами підери. Не йди сам. Я бачу, де вони. Аль-Каїда, блядь, сам пішов. Слідуючий. Вони лівіше, десь на 11. Ти бачиш? Ну звідти голоса чутно. Сука, та припиніть загони, тут загони не надо. Ми заходили невеликими групами, бо ми вміємо працювати невеликими групами дуже ефективно. Ми розрахували зусилля таким чином, що ми могли би відбити ті позиції, по яким у нас стояла задача. А після того, як ворог підвіз резерви, в такій кількості, в якій ми просто не очікували. Так як ми думали, що вогонь Бредлі подавить, ми їх подавили, але їх там було дуже багато. Тобто в тій траншеї їх було дуже багато. Ми розраховували на одну обстановку, і обстановка в ході бою вона змінилася. І змінилася радикально. Як там Аль-Каїда? Аль-Каїда! Поряд! Мені треба гранати, як ви? Гранати, у тебе є гранати? Так. Аль-Каїді нужно потрібні гранати. Дай я гранату, бро. Давай. На маршрут бігають, в паніці. Я чую, я просто не розумію, де вони. Це вони кидають! Це вони! Граната! А, нога!
Тут дирка. Дирка, просто дирка, маленька. Ай, блядь, нихуя. Сильно? Пощупать. Іде кров. Ми понесли певні втрати. Для нас вони болючі і важкі. Ми цінуємо кожну людину. І, ну, на жаль, це війна. Інакше не буде, але для нас це дуже важкий досвід. Як там Аль-Каїда? Нормально, нормально. Ромео, я грунт. Повтори, що там по противнику? Противник відступив. Мінус, поджимаємо. Вже близько, кричать, здавайтесь. Давайте мені автомат, не уйобуйте, я сам. Куди ми не можемо? З тої сторони давить, і з тієї сторони давить. Ми не... Він каже, давайте автомат, а самі уйобуйте нахуй. Нет, так не будет, некуда уебывать, короче. Надо будет тримати тут оборону, иначе у нас нема шансу. Вот так тут оборону. Все. Ти. Раз по нам стріляв так близько. Да. Я ж кажу, що він там є. Та все, я залишаюсь, ви йдіть. Куди? Нам нема куди йти. Там, танки, скрізь. Юрта, я грунт, у нас зв'язок. Це контроль БК, зараз дві коробочки будуть видвигатися, блядь, і ми будемо намагатись закотитись прямо до тебе. Ви, головне, тримайте піхоту, наші брати. Сектори тримайте назад. Тримайся. Тримайте сектори. Крийте піхоту кулеметом, давай. Нас вели дроном, вони нас відкоригували там із окопа, що під'їжджаєте сюди ближче, далі там. Ну, так же само спрацювала машина друга. Думайте. З тої сторони легше. Давайте, блядь, уйобуйте без мене наш. Все, заткнись, блядь. Давай, Давайте. Аль-Каїда, Переміщаємо, піднімайся, Аль-Каїда. переміщайся. Дай мені руку. Сідай. Стоп! Падай. Або мене нахуй виводять, або я вам, сука, мішаю. Ми тебе понесемо. Ні, мужики, ви, блядь, без мене підете, я залишаюсь. Та ні, та я серйозно. Я не дійду, а ви не понесете. Я наскільки знав, що у нас там один червоний, я так розумів, що його треба нести, будуть нести. Через скільки вони будуть готові? Коли вони соберуться для того, щоб вискочити з окопу? До кінця не було розуміння, вони так настільки плотно все було, що чи то наші в Айбасі, чи то противник. Я не вийду, Макс. Ми тебе винесемо, блядь. Друже, я не можу стати так, блядь, не то що цей. Ну то можемо зараз йому, коротше. Дійте з адреналін вколоти, я попробую, може. Все, тихо. Банки вже їдуть, тихо. Почали маневрувати, і водій, Ваха, побачив, що хлопці біжуть до нас. Ну, я тоді прийняв рішення вистрелити дими, щоб прикрити їх. Мужики, я не можу йти. Стоп! О. Ай, тільки не помозіть, блядь. Не помозіть, блядь. Сука, нахуй. Все, возьми его, как бы он не кричал, короче, тащишь его, блядь, за руки держишь, все. Чуешь, не бросаешь. Я понял. Але страшно кричать, щоб не чули. Ну, ми от тоді насипали гармату і трохи залп із цих димових гранат. Воно таки дало теж свій ефект психологічний, що від несподіванки, що то таке, трохи то їх збило. Так, все тут? Так. Ти йдеш останній, Риш йде перша. Йдеш перша з прикриттям туди. Щось. До Бредлі дійшла, з Бредлі закрила, ти взяв магазин і від Бредлі починаєш працювати далі. Щось. Бабка під'їхав максимально близько, я навіть іще вже потім чув, що хлопці біжуть. І він відкрив рамку, щоб вони швидко вскочили. Пошла! Підніми мене, чуєш?
Давай, давай! Ноги! Ноги, давай быстрее! Ну, ми погрузилися і виїхали. Ну, там скільки нам, минути 4 ми їхали, да, чисто? Да. Там кілометр 200 ми там гнали. Мужики, я прошу вас, на ноги мої. Братан, ще раз мені таке підсунеш, дайте автомат, я устаю. Прикладом по зубам. Да. Потрібно, щоб його одразу забрали медики. Екіпажі Бредлі показали себе відмінно, поставлені задачі ми виконали те, що вимагалося від нас. Притримав, ноги, тримайте. Також залучалися леопарди. Леопарди відпрацювали спочатку по живій силі противника і по техніці, яка їхала, яка пересувалася. От, точно, що можу підтвердити, бачив на власні очі. Леопарда було знищено інший танк. Прямим влучанням, прямою наводкою леопардом було знищено інший танк і точно була знищена піхота противника. Трошки не зрозуміло, для чого знищити таку кількість техніки, таку кількість особового складу за якусь там невеличку ділянку. Орієнтовні втрати, які ми бачили через наші там обльоти і так далі, це в районі 900 людей.
Авдіївка стратегічно їм не потрібна. Їм потрібні якісь перемоги, якийсь медійний простір для своїх тих недорусських. І все. На фоні їхніх провалів на Запорізькому напрямку, на Бахмутському напрямку їм треба показати якусь мінімальну перемогу. За Авдіївку вони подаються вже доволі давно. І відповідно, думаю, перше, щоб показати своєму споживачу, що вони чогось таки добилися. Перемоги тут їм не буде, і вони її не побачать тут. Поки ми тут, вони її не побачать. Поки всі хлопці, які тут знаходяться, вони її не побачать. Цієї перемоги.